Пане Миколо, начальник головного управління розвідки Міноборони України пан Буданов, він брав участь в одній з військових операцій зі звільнення селища Руська Лозова на Харківщині наприкінці квітня 2022 року. От про це стало відомо напередодні. От до вас запитання, як до людини з величезним досвідом роботи в спецслужбах, чим може бути виправданий такий ризик, коли цілий очільник ГУР Міноборони України бере особисто участь в такій військовій операції, скажімо, в полі? Ну, першу чергу, я хочу сказати, що очільник і стратегічної розвідки військової не повинен безпосередньо в полі брати участь в таких операціях, тому що фактично це ризик життю його. Він має таке і керувати різними підрозділами. Це, першу чергу, агентурні розвідки, військової розвідки, польової безпосередньо, технічної розвідки, ну, зрозуміло, і силовим блоком ГУР Міністерства оборони України. Тому в даній ситуації це тільки виключно якісь випадки. Наприклад, він коли поїхав би на сектор ведення бойових дій, і так би зосталася ситуація, що він десь на півоточні знаходився, тоді дійсно він змушений би разом з бійцями, командирами брати таку участь. Цільово проводити таку операцію, ну, сенсу немає. Вона навіть і велике значення, наприклад, мала для висування конкретного населеного пункту, але для стратегічного рівня розвідника це не його функції безпосередньо, принципово. Ну так сталося, він, мабуть, вирішив, що дійсно треба прийняти рішення, щоб надихнути бійців і командирів на такий подвиг. Але я рахую, що ну, він може тактичний рівень або якийсь формат для свого підрозділу, да, дійсно це мало значення. Але ризики набагато більші, і зрозуміло, що обезглавлення керівника розвідки, якщо він сьогодні знаходиться на ефективному форматі ведення розвіддіяльності, це більше була шкода, чим він, наприклад, міг би звільнити або допомогти звільнити такий населений пункт. Це завдання військ, це завдання спецпідрозділу сил спеціальних операцій, і взаємодіючи з цим могли б задіяти спецпідрозділи ГУР. От тому в даній ситуації я рахую, що ризик неоправданий, хоча вчинок це героїчний.